Друзі, продовжуємо ефір «Файного ранку», на який я раніше, друзі, анонсував, що до нас має прийти лікар-стоматолог. Він вже прийшов, Віталій Фесик. Доброго ранку. І сьогодні будемо говорити про зубну щелепу, як відновлювати функції жування. Дуже актуальна тема. Привіт. Добрий ранок. Віталік, ну, власне, хочу насамперед запитати, які нові методи з'явилися по відновленню втраченого зуба, які от, ти виділиш насамперед? Почну з загальновідомих, з тих, які зрозумілі для нас, і з якими найчастіше люди стикалися, з якими працювали стоматологи. Звичайно, що це і мостоподібні конструкції, і різного роду знімні конструкції, протези і так далі. Але на сьогоднішній день є набагато більш така витримана альтернатива, яка є більш актуальною, більш гуманною по відношенню до власних зубів, по відношенню до людини. Це імплантація. Відновлення одного втраченого зуба одним імплантатом. В чому її переваги відносно попередніх конструкцій? Хотів би почати з такої короткої історії. В мене на прийомі довгий період часу був батько мого друга. І батькові в силу того, коли я був студентом, я не вмів працювати з імплантатами, я не працював з ними. І батькові свого друга я зробив знімну конструкцію, я зробив йому протез. І десь він певний період часу з ним ходив, і якби йому було зручно, але потім в силу того, що я навчився імплантувати, і підмовляв свого друга, кажу, та зроби твої імплантати. Хоч на той момент я ще не розумів всіх його переваг, але я знав, мені говорили, що воно класно. Так, але не кажи своєму батькові, що я це роблю в перший раз. Так, це... Ні, це не було вже в перший раз. Це вже був певний період часу, коли ми працювали з імплантатами. Це не був мій батько, це мій батько, слава Богу, своїми зубами. От, і я йому запропонував зробити от імплантацію. І в мене не було переконливих аргументів щодо неї відносно решти способів відновлення. Крім того, в нього вже були протези, вони функціонували, йому було з ним нібито зручно. Але фактово мій друг до мене прислухався, і його батько теж, і ми все-таки провели йому імплантацію. Через рік, орієнтовно, не через рік, може півроку, його батько пішов до мене і каже, дякую, я нарешті поїв своїми зубами. Це так коротко, аби розказати різницю між тими знімними конструкціями, які все одно десь під час жування вони можуть... Це незручно. Це незручно. Це насправді незручно. Для багатьох це є стресовий фактор такий, як те, що оті конструкції потрібно знімати кожного вечора, аби все одно, аби дати відпочити м'яким тканинам ротової порожнини, аби провести гігієну і так далі. Ну, в гірших випадках, звичайно, ті конструкції можуть вискакувати під час їжі, і це може дуже часто не залежати стільки від стоматолога, а від того, в якому стані перебувають тканини ротової порожнини. А в чому є перевага імплантації і як її проводять? Перевага імплантації в тому, що, по суті, ти їсиш своїми зубами. Якщо коротко заглибитись у фізіологію, то кожен зуб, він витримує певне жувальне навантаження під час пережовування їжі. І відповідно, коли, припустимо, ми відновлюємо зуб якоюсь мостоподібною конструкцією, не говоримо абсолютно про ті варварські способи, коли ми депульповували зуби, тобто забирали з сусідніх зубів нерв, аби поставити місток, аби відновити втрачений зуб. Говоримо про те, навіть коли мостоподібну конструкцію фіксували, мінімально опилюючи зуби і не проводячи депульпації, тобто не забравши зуб, рано чи пізно все одно до неї поверталися. Чому? Тому що зуби, які витримують, наприклад, три зуби, витримують, кожен з них витримує певне навантаження. Коли одного зуба немає, те навантаження йде на решту двох зубів. І, відповідно, пародонт, тканини, які оточують зуб, вони не справляються з тим навантаженням. І дуже часто кожен, напевно, хто нас зараз чує, хто мав якісь мостоподібні конструкції, знає, що проходить років 10, і все одно з тих зубів, навіть якщо місток зроблено добре, все одно з тих зубів потрібно забирати нерв. А коли ми забираємо, як кажуть в народі, з зуба нерв, відповідно, зуб втрачає своє життя, свій термін життя. Тому що коли в зубі є нерв, він кровопостачається, він живиться, він живе. Коли ми забираємо зуб, забираємо з зуба нерв, ми його омертвляємо. А відповідно, імплантація, в чому її перевага, дозволяє відновити, власне, той втрачений зуб, який було видалено з тої чи іншої причини.
А з твоєї практики, от люди бояться цієї процедури? На сьогодні ця процедура, люди більш свідомі в плані вибору імплантації і більш свідомі щодо цієї процедури. Ну, як розказують люди, в яких я вчився, це, якщо говорити про моїх вчителів в Україні, зокрема про такого великого лікаря, як Андрій Григорович Гаук, який був один з першопочинателів імплантації в Україні, він говорив мені про ті страхи і ризики, які були не тільки в пацієнтів, а ті страхи і ризики, які були і у нього під час проведення імплантації, тому що імплантація вона була на такому більш ще випробувальному терміні. На сьогодні люди є свідомими, вони наслухались про імплантацію від своїх, не знаю, друзів і так далі. І більшість пацієнтів, які приходять до мене, навіть якщо це первинні пацієнти, все одно ж вони приходять від когось, каже Сарафанне радіо. Вони є вже свідомими. І про імплантацію, так, вони хочуть послухати, але якби морально вони вже є готовими. А от... які ризики, які протипоказання власне, до проведення імплантації і, власне, чи може імплантант не прижитися? Знову ж таки, на сьогодні в міру розвитку, в мірі такої здорової конкуренції, виробники все ж досягнули, я б вже сказав так, того рівня, що практично всі імплантати приживаються. В моїй практиці не було, аби імплантат не прижився. Так, кажуть, література, світова література, світові дані стверджують, що приживається скільки 97% імплантатів, тобто 3%, але вони вже можуть залежати власне від якихось факторів гігієни і від якихось, напевно, семантичних захворювань, я думаю, які включені у той відсоток. Так, це може бути цукровий діабет. Так, при цукровому діабеті все-таки приживлення є набагато гіршим. Але коли є контрольований цукор, коли ми підтримуємо глюкозу на певному рівні, відповідно, і з приживленням імплантата немає жодних проблем. У мене є пацієнти, хворі даним захворюванням, але з успішно проведеною імплантацією. Імплантації я би відмітив не стільки соматичні захворювання, а власне гігієну і шкідливі звички. Особиста гігієна і такі звички, як куріння і тому подібні, вони негативно вже впливають на приживлення того імплантата. І не тільки на його приживлення, а на його функціонування. Дуже часто пацієнти встановлюють імплантат і думають, що що б вони вже не робили, вони можуть їсти цвяхи, грубо кажучи, і то з імплантатом нічого не станеться, вони не доглядають за імплантатами. Так, потрібно постійно працювати з людьми в плані рекомендацій. В плані є така програма, як Recall Program, якою ми займаємося, тобто ми викликаємо пацієнта на періодичний огляд і на контроль, даємо рекомендації, проводимо професійну гігієну, аби створити комфортні умови, як для свого зуба, який має функціонувати. Чому ми втрачаємо зуби? Тому що ми за ними правильно не доглядаємо в більшості випадків. Це генетика тут відходить вже на другий план. При правильному догляді зуби будуть служити функціонувати. Тобто, перш за все, це профілактика і гігієна. А от ще хочеться дізнатися, яка етапність проведення імплантації? Все залежить, дуже гарне питання, але все залежить від конкретного випадку. Тобто, коли був втрачений зуб, чи він вже втрачений, і чи потрібно нам одномоментно виділити зуб і поставити імплантат, і чи є умови для встановлення того імплантата. Імплантат поставити абсолютно не є проблемою. Питання в тому, чи є достатній об'єм кістки, куди його ставити. Кістку також можна наростити, але це все розтягує дану процедуру в часі. Щодо імплантації, найчастіше зараз користуємося одномоментною імплантацією. Тобто, якщо зуб підлягає видаленню, ми одномоментно встановлюємо імплантат, що займає набагато менше часу і набагато комфортніше для пацієнта, тому що пацієнт мінімальний період часу перебуває без зуба. Але навіть якщо в деяких умовах потрібно спочатку видалити зуб
і немає абсолютно жодних умов до встановлення імплантата, тоді проводиться певна пластика кістки чи м'якотканинна пластика, тобто пластика м'якими тканинами. На той період часу пацієнту обов'язково виготовляється якась конструкція, бо пацієнт не був без зуба. Угу. Ну і от наскільки мені відомо, імплантант проживається півроку. Тобто, якщо ти втрачаєш попереднього зуба, так, тобто беззубий в тебе 6 місяців. І от хочеться запитати, скільки проживає цей імплант? Побутує така думка. От в термін 6 місяців, але вона більше стосується кісткової пластики вже сьогодні. Так, що буквально років два ми могли говорити про те і не обіцяти пацієнту якогось швидкого приживлення імплантата. Але зараз є два моменти імплантації, на яких я би хотів зупинитися. Провідні моменти. Перший – це коли ми видаляємо зуб, одномоментно встановлюємо імплантат, і протягом 2 тижнів ми його навантажуємо. Тобто зуб починає функціонувати через 2 тижні, орієнтовно після імплантації, пацієнт може кусати. Це коли є гарні умови щодо її проведення. Другий варіант – це ми видаляємо зуб, або зуб вже є видалений, і ми встановлюємо імплантат. Розгляну варіант, коли зуб видалений. Нижня щелепа – це 2-3 місяці, верхня щелепа – 3-4 місяці. Абсолютно достатньо часу, аби вже навантажувати імплантат. Тому що, ще підкреслю такий фактор, про який часто мене запитують і є таким повсякденним питанням. Мені ставлять імплантат, на що чекати? Імплантат – це є конструкція, це є якби уявно корінь зуба, через який з період часу потрібно фіксувати ортопедичну конструкцію, тобто коронку, те, чим ми жуємо. Імплантат – це місце, це основа, це як фундамент в будинку. От дуже стало поширено, зараз в інтернеті зустрічається ось такий факт, можливо, ти чув, що азіати почали вирощувати зуби. І якщо ти от також бачив це, от зустрічав от таку інформацію, що ти можеш сказати з цього приводу? Дуже цікаве питання. Наскільки воно цікаве, настільки воно на сьогодні ще не вивчене, є певні напрацювання. Дійсно, є певні напрацювання. Вони не відкривають їх світові, говорять якісь загально прийняті фрази і так далі в тому плані. Але так, нібито навчилися вирощувати зачатки зубів. Ну, зуби ж третій раз не виростають, ну, вони навчилися. Наскільки це правда? Коли воно війде в практику, я не знаю. Але з того, про що десь на якихось конференціях не раз піднімається те питання, особливо всі за кордоном, але немає конкретних даних, тому що виростити зуб можна, але який зуб? Кожен зуб має своє місце, має свою форму. І як генетично запрограмувати так, аби в потрібному місці виріс потрібний зуб? Можливо, вони будуть вирощувати корінь, а на корінь потім буде виготовлятися ортопедична конструкція. Я не знаю. Віталій Фесик, лікар-стоматолог у прямому ефірі «Файний ранок». Дякую тобі, що завітав до нас в студію. Бажаю тобі хорошого дня. Звісно, от екватор тижня, продуктивного тобі дня. І, звісно, приходь до нас ще.